Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабанчук. І наразі ми говоримо про таке. Чужих дітей не буває. Про діяльність фонду під час війни. Сьогодні в наших гостях голова цього благодійного фонду. Фонд так і називається «Чужих дітей не буває» Олеся Кузьменко. Я вас вітаю, дякую, що знайшли час. Ну що ж, по-перше, хотілося б почути детальніше про вашу організацію, про її профіль, про її напрямки, місію і кому от саме допомагаєте. Вітаю вас, Анна. Наш фонд називається «Чужих дітей не буває», але допомагаємо ми всім. Коли ми почали тільки свою роботу, ми намагались допомагати діткам, потім почали розширятися в своїх можливостях. І таким чином ми зараз допомагаємо дітям, людям похилого віку. І наразі йде війна, тому до нас додавалися такі категорії, як військові та вимушено переселені сім'ї. Скажіть, будь ласка, допомагали максимально всім категоріям? А ви з початку війни вже, чи от саме до війни зосереджувалися на дітках? Наш фонд працює вже понад 9 років, і в основному це була допомога діткам. І були такі моменти, коли ми допомагали дорослим людям, які до нас звертались за підтримкою, це онкохворі або ж одинокі літні люди, і ми їм допомагали чим могли. В основному це були діти. Я правильно розумію, тобто дітки, ті, які мали онкозахворювання? Це і дітки, які мали онкозахворювання, це і дітки, які просто потрапляли в якісь важкі життєві ситуації, це інші хвороби. Це дітки, які проживають у малозабезпечених сім'ях. Тобто будь-яка допомога, пов'язана з дітьми, ми її намагались надавати по максимуму. Коли прийняли рішення, що тепер допомога буде набагато ширшою та фактично всім? До нас почали звертатись більше сім'ї онкохворих дорослих людей. До війни. Ми почали підключатись. Потім це все наростало, і вже коли почалась війна 24 лютого, до нас зателефонували і сказали, що потрібна допомога для ТРО, які формувалися ще раніше. Ще з кінця січня ми допомагали. А вже 24 лютого нас конкретно попросили про допомогу, і ми відгукнулися. І так почалась наша волонтерська діяльність на війні. Щодня, без зупину, без вихідних. Ну, так. Наскільки велика у вас команда наразі? І чи додалося волонтерів до вашої команди після початку повномасштабного вторгнення? Саме з початком повномасштабного вторгнення до нас почали приходити люди, які хотіли бути волонтерами саме нашого фонду. І я дуже пишаюся, що кращі люди регіону, вони саме волонтери нашого фонду. Тому що у нас є і заслужені артисти України, у нас є підприємці, які зараз полишили свій бізнес і повністю переключилися на допомогу військовим. У нас є працівники адміністрації. Тобто цвіт всі у нас. І наразі сьогодні у нас 75 волонтерів, які на добровольчих засадах допомагати. Якщо до війни от порівняти, скільки було тоді волонтерів у вас? До війни у нас було 6-7 волонтерів, і ми отак працювали, справлялись. А війна об'єднала людей, і на сьогодні ми маємо таку кількість. Давайте тепер трохи пройдемося по напрямках окремо, знову ж таки, от післявоєнне. Як би хотілося, бачите, говорилося по Фрейду, дуже хочу сказати, що після війни, однак ні. Під час війни, спочатку повномасштабної, от напрямок діти. Досі реально, ну, ми ж розуміємо, що дітки онко нікуди не ділися. Як багато їх наразі? Чи відкритий збір на допомогу комусь конкретному зараз? Зараз у нас відкрито збір маленькому хлопчику Пилипенко Матвію, якому сьогодні виповнюється 3 рочки. От після ефіру ми їдемо його вітати. У дитини... Можна я відразу хочу Матвія привітати в прямому ефірі? Звичайно. Скажіть, будь ласка, от давайте ми побажаємо, перш за все, одужання, у нього все вийде, все буде добре, і він переможе одночасно з Україною. Це точно, так. Цього дуже хочеться. У дитинки рак нирки.
В 20-х числах липня його будуть оперувати. Операція буде по видаленню нирки. Сьогодні йому зробили останню передопераційну хімію, і от саме на цього хлопчика у нас наразі відкритий збір. Збір на саме операцію або ще на хімію? Лікування – ні. Хімія зараз надається державою безкоштовно, а самі препарати і сама операція і реабілітація – ми зараз ведемо збір. Як багато грошей потрібно і скільки вже вдалося зібрати? Наразі ми зібрали вже 32 тисячі гривень. І нам потрібно ще порядка, так, плануємо, що десь порядка 50 тисяч гривень ще потрібно буде. А за який час вдалося зібрати 32 тисячі? За півтора тижні. Скажіть, це, ну, як в порівнянні з довоєнним часом? Це багато чи мало? Не так в порівнянні для довоєнного часу, як в порівнянні для роботи нашого фонду, це достатньо швидко і достатньо велика сума, тому що зараз більше людей про нас дізнається і більше людей нам довіряє і допомагають. Скажіть, будь ласка, чи побачили ви хвилю спаду, на жаль, донатів, допомоги, волонтерства як такого в цілому, от саме в Дніпрі? Дуже, дуже ця хвиля упала. І цьому є дуже багато, як ми для себе зрозуміли, факторів. Перше, багато людей залишились без роботи або ж перейшли на менший відсоток своїх ставок. У людей закінчуються кошти. Друге, якщо ми не говоримо про кошти, а говоримо про інші ресурси, вони також закінчуються. І ще дуже прикро і навіть, я б сказала, боляче, що це ще, ну, це на мою думку, допомога впала ще й через те, що люди в нашому регіоні, вони не бачать війну. І вона їх, ну, як наче не стосується. Їх не можна за це засуджувати, але от я дивлюся зараз по місту, що це дуже, дуже вплинуло. Вони не вважають себе причетними. Бо вони не бачать, що відбувається за межами нашого регіону, тому не вважають за потрібне зараз знову ж таки свої сили направляти і далі на підтримку. Іноді доброта заморюється. Гарно сказали ви, доброта заморюється. Скажіть, будь ласка, чи бачите ви доброти більше, ніж байдужих? Звичайно, звичайно, гарних, добрих, щирих людей, їх набагато більше. Я б навіть сказала, що дуже малий відсоток недобрих людей, ніж добрих. Добре, а скажіть, будь ласка, ви ж також говорили, що військовим допомагаєте. Зокрема, давайте розкажемо детальніше, яка це саме амуніція? Ну, ми, звичайно, не кажемо, яким військовим, нічого конкретного задля безпеки. Ну, просто. Ми допомагаємо наразі в 5 напрямках. Це Харківський, Донецький, Криворізький, Запорізький, Київський напрямок. Київський зараз менш потребує підтримки, але все ж таки ми не залишаємо цих хлопців. Десь на нашому попіченні 20 бригад. І от зараз, поки я на ефірі, у нас якраз йде загруз іще Запорізького напрямку автомобіля. Як ми допомагаємо? Якщо з початку війни ми всі кинули свої сили на те, що ми зв'язувалися з командирами, ми брали запити, ми їх намагались по максимуму реалізувати, то пройшов деякий час, і на це були певні причини, ну, знову ж таки, як для нашого фонду, ми почали допомагати адресно, напряму бійцям, не передаючи через командування. Як це відбувається? Нам хлопці присилають запити просто в режимі СМС, в режимі телефонного дзвінка і говорять, нам потрібно оце, оце. Ми з цього списку всі свої сили прикладали для того, щоб, ну, все ми не можемо реалізувати, але по максимуму намагались забезпечувати. І ми відвозимо напряму до хлопців і передаємо із рук в руки. І ще така у нас зараз, ну, назвати це, я не знаю, послугою не назвеш, ми зараз доставляємо адресні посилочки хлопцям від їх рідних, коли дружини, мами, просто односельці, земляки щось готують, купують і передають саме, от, саме конкретному бійцю.
І ми бачимо, що це також дуже допомагає, тому що бійців, ну, дуже часто в хлопцях ловиш такий погляд малої дитини, до якої приїхали у гості. Коли вони... Дід Мороз прийшов, наче. Да, так, от таке от оце домашнє тепло, воно їм дуже допомагає. Це видно, і вони про це говорять, і вони завжди за це дякують. Вони перші волонтери, які в прес-центрі, кажуть, що надійніше все ж віддавати бійцям із рук в руки. Скажіть, будь ласка, тобто у вас в вашій команді є водії та люди, які виїжджають в небезпечні зони, так, на передову лінію фронту? Ми щодня відправляємо 3-4 автомобілі. Якщо це йдуть якісь такі дні загруження, бо є, от ми пройшли протягом цієї війни, пройшли такі великі свята, як, наприклад, Пасха, то там взагалі ми відправляли 7-8 автівок в різні напрямки і по два рази на день, щоб розвести хлопцям як мінімум смаколики. У нас є водії-волонтери, які своїми автомобілями їздять так саме на першу, на нульову лінію, на першу лінію, на другу лінію. Де ми потрібні, туди ми їдемо так своїми автівками. За весь цей час, ми сподіваємося, ніхто не постраждав з вашої команди? Постраждали, слава Богу, ніхто не постраждав у нас з наших волонтерів, але постраждали автівки. Не раз були попадання в наші автівки снарядів. Ніж осколків, вибачте, не дай Бог. Волонтери, власне, їздять під обстрілами, ризикують своїм життям. А для нас з вами надіслати буквально 20 гривень, 50, скільки є, це ж нічого не вартує. Це ж ваш ніхто не відправляє під постріли, треба про це пам'ятати. Власне, реквізити вашого благодійного фонду ми сьогодні викладемо на нашому сайті. Закликаємо всіх донатити. Не можете донатити, робіть репости, викладайте реквізити на ваші сторінки. Знову ж таки, ефект такого сарафанного радіо працює. Ми всі про це розуміємо, що на Байрактарі справи. Так. Які наразі є запити найбільші, якщо говоримо про військових? Дивіться. Це не амуніція, це вже техніка якась? Чи все ж? Запитів дуже багато, просто їх безліч, і в нас немає якогось конкретного такого, що нам сьогодні потрібно оце. Буває, що є можливість, ми відходимо від можливості. Якщо в нас з'явилась можливість дістати, наприклад, тепловізор чи придбати, звичайно, потрібен тепловізор. Якщо тактичні перчатки, значить тактичні перчатки. Але зараз іде дуже багато потреб, дуже багато запитів від військових. Це автомобілі, і це дуже важливо, адже хлопці, коли починається обстріл, вони вимушені покидати свої позиції, і вони не можуть забрати всі свої речі з собою. І от вони говорять, що тому у нас все і пропадає, і горить, тому що ми тільки на ногах. І потрібен автомобіль, щоб в цей автомобіль можна було закинути речі і, звичайно ж, забрати своїх побратимів 300-х і швиденько переміщатись в більш безпечніше місце. І дуже багато зараз запитів від хлопців, які говорять, що нам нічого не потрібно, дайте нам очі. Вони всі просять тепловізори, тому що тепловізор дає можливість врятувати життя собі і тим, хто поряд. Тому що тепловізор – це той прилад, який бачить і вночі, і може розпізнати ворога на відстані. Наступне питання дуже для вас буде складне, як для волонтерки. На хлопчика, на Матвія, приблизно збирали там плюс-мінус там 80 до 100 тисяч. В принципі, тепловізор коштує приблизно стільки ж. Тут дуже важко обирати, кому допомогти перш за все, або ж у вас порядок живої черги. Тобто прийшов запит, ви ставите його, от як тут працювати? У нас, так як ми фонд, що стосується фінансово, ми невеликий фонд, тому ми дивимося так, де гарячіше, туди ми і направляємо перше. Є, наприклад, от у нас був збір на тепловізор, то до цього збору у нас було декілька, 3 тепловізори збір, але до одного з тепловізорів долучилися родичі конкретного військового. То, звичайно ж, ми придбали цей тепловізор і першим відправили його саме цьому хлопцю, де левову долю було зібрано саме його рідними.
Якщо не цей випадок, а от в цілому порівняти відкриття збору на допомогу дитині або ж армії, або ж армії, звідки більше зворотнього зв'язку? Наразі нам з Матвієм цей збір так вийшов, тому що ми, по-перше, у нас з'явився один великий спонсор, це Олександр Василюк з села Новоолександрівки і його команда. Тому ми так зібрали швиденько цю суму. А взагалі у нас просто, от якщо ми оголосили збір на Матвійку, то так і вказується, що людина, яка перераховує свої 100-200 гривень, то ця людина вказує Матвійки. І тому ми вже ці кошти не можемо нікуди перенаправити, тому що це цілеспрямовано було дитинці. І люди самі обирають, на який збір вони хочуть долучитись. Скажіть, будь ласка, чи ведете ви звітність, і якщо по звітності є якісь цифри, хотілося б їх почути? Звичайно, ми ведемо звітність. Буквально вчора ми все це так от складали докупки. З початку війни через наш фонд нам люди допомогли в сумі 476 тисяч гривень. Це було саме те, що фінансово. Але нам дуже допомагають продуктами харчування, тим же одягом, амуніцією. Просто звичайні люди. Люди, і це не обов'язково з Дніпра, дуже багато нам допомагають люди з Свято-Васильівської територіальної громади, з Новопокровської територіальної громади. Також люди з села Маломихайлівка, це Криничанська територіальна громада. Це люди з маленького села, але вони роблять таку мощну підтримку військовим, що просто, я не знаю, мабуть, всім великим мужам нашої країни треба повчитись. Вони за тиждень можуть подарувати генератор за 40 тисяч. Вони за тиждень можуть зібрати на тепловізор 60 тисяч. Вони можуть за тиждень купити 25 комплектів форми і відправити своїм землякам. От кожного, так само і Новопокровська ТГ. От така дуже велика підтримка не коштами, а тим, що вони допомагають амуніцією і от саме своїм землякам. Якщо кожен би так робив, це було б круто. Це було б круто, справді. І ми вдячні за таку допомогу. Власне, допомагайте допомагати. Да. Дякую вам, що сьогодні до нас завітали. І нагадую, що в наших гостях сьогодні була Олеся Кузьменко, голова благодійного фонду «Чужих дітей не буває». Говорили про діяльність організації, про запити та проблеми. Зокрема, пані Олеся сказала, що, на жаль, Дніпро забуває, що у нас йде війна. Але тих, хто гуртується, працює задля перемоги, більше хороших людей та сильних, мужніх у нас більше. І саме тому Україна переможе. Слава Україні! Героям слава! І смерть ворогам! Телеканал «Відкритий», Анна Горбанчук. Дякую, що нас дивилися.